Давай повторимо з тобою слово подорож. Англійською мовою подорож ми скажемо travel. Travel. Побудуємо прості речення. Скажемо, це чудова подорож. It is a nice travel. It is a nice travel. Заперечимо, скажемо, це непогана подорож. Це непогана подорож. It is not a bad travel. It is not a bad travel. І давай запитаємо, чи це твоя подорож? Is it your travel? Is it your travel? Повторили вже відомий нам матеріал. Тепер побудуємо складніші речення зі словом подорож. Давай скажемо, Майкова подорож хороша. Тобто хлопчика звуть Майк і його подорож хороша. Майкова подорож хороша. Отже, Mike's travel is good. Mike's travel is good. Розбираємо. Mike's travel. Якщо дослівно перекласти, Майка подорож, тобто подорож чия Майка. Mike's travel is good. Майкова подорож хороша. Наступне речення, давай скажемо, я їжджу в подорож влітку. Я їжджу в подорож влітку. Влітку – in summer. Отже, I go on travel in summer. I go on travel in summer. Я їжджу в подорож влітку. Далі, давай скажемо таке речення. Він не їздить у подорож влітку. Заперечимо, він не їздить у подорож влітку. He does not go on travel in summer. He does not go on travel in summer. Він не їздить у подорож влітку. І давай запитаємо, чи ти їздиш у подорож влітку? Чи ти їздиш у подорож влітку? Do you go on travel in summer? Do you go on travel in summer? Отже, ми з тобою повторили вже відомий нам матеріал та вивчили новий.